Надвисока орендна плата та дозвільні документи досить часто відбирають охоту організовувати бізнес у сфері краси. Британці досить легко розв'язали цю проблему. У квітні цього року в Лондоні відкрили досить цікавий салон краси. Він особливий, бо немає фіксованого місця розташування. Працівники самі приходять до клієнта додому, в офіс або будь-яке інше місце. Салон об'єднує групу стилістів і перукарів, масажистів і фахівців з фітнесу. Замовлення роблять через веб-сайт компанії, де клієнт обирає послуги та спеціаліста. Фахівців досить багато і кожен представлений докладним профайлом із фотографією і додатковими даними про кваліфікацію. Окрім того, вказана і точна вартість послуг. В Україні використали ідею англійців. Зараз уже відкрили 5 власних мобільних салонів. Небагато, значить, ніша вільна, а сервіс досить затребуваний. Начали искать, какие же есть способы. То есть это сначала возникло просто вот как из проблемы, можно сказать. После этого мы посмотрели, что есть у нас в стране. На том этапе, когда мы разрабатывали эту идею, то есть более 1,5 лет назад, мы ничего не нашли в Украине. Нашли что-то подобное в Москве и в итоге нашли в США что-то, то, что вот могло бы быть интересно для нас. Потім почали думати над ідеєю. Початкові витрати в цьому бізнесі потрібні для створення сайта, враховуючи, що за функціональністю це сайт-візитка. Ціна коливається в межах від 200 до 1000 доларів, залежно від дизайну. Усе обладнання та витратні матеріали – власність майстрів. Наприклад, масажист мобільного салону у своєму розпорядженні має розкладний стіл для масажу. Майстер віддає салону від 20% вартості замовлення. Підприємці вважають за краще працювати на єдиному податку. Тоді додаткових дозволів, наприклад, від СЕС, їм отримувати не потрібно. Того, что это услуги населения на дому, то там не требуется каких-то специальных разрешений, вот там и лицензий и так далее. То есть я консультировался с бухгалтерами, с юристами. Ну, так получается, что это достаточно просто. Единственное, что жестким требованием к мастерам является прохождение медосмотра, наличие книжки. Для того, щоб мобільний салон можна було назвати успішним, у ньому мають працювати приблизно 10 майстрів, і кожен із них виконувати близько 10 замовлень на місяць. Проте всім керівникам, незалежно від обсягу штату, доводиться з першого дня ведення бізнесу вирішувати одне загальне питання. Як зробити так, щоб майстри не працювали з клієнтами салону безпосередньо? Ми довіряємо, у нас все на доброму слові, тобто у нас довольно-таки такие хорошие партнерское сотрудничество. Співвідношення чоловіків і жінок серед клієнтів залежить як від спеціалізації компанії, так і від цінового сегмента, в якому вона працює. Зазвичай паритет 40/60%. Середні розцінки на жіночі стрижки – від 60 гривень. Загальний масаж тіла – від 250. Педикюр апаратний – 110 гривень. В першу чергу наші клієнти – це, скажімо так, офісний працівник, бізнес-леді, бізнес-мени, то це має бути просто в виборі і просто в реалізації. Поэтому у нас есть целая группа ноу-хау, начиная от того, что мы продвигаем свою компанию в первую очередь через интернет, через, скажем, там брендированные машины, целевую раздачу визитных карточек, приглашений потенциальным клиентам. 70% рекламних витрат іде на оплату онлайн-розміщення. Окрім оголошень на безкоштовних дошках, компанії використовують популяризацію через пошукові системи. Досить часто замовлення надходить із готелів, кажуть фахівці, хоч вони не поширюють там друкованих матеріалів. Коли клієнт просить адміністратора знайти майстера, той заходить в інтернет, а в пошуковику бачить салон із цінами та послугами. На сегодняшний день очень много способов рекламы, и одна из них – это конкретно у директора на автомобиле висит табличка расклеенная, что вот мобильный салон маникюра, педикюра. И вот одна клиентка таким вот образом узнала о нас. Она долгое время ездила за машиной нашего директора, потому что ей было это интересно, она хотела и давно искала. Подальший розвиток українського ринку – створення справжніх мобільних салонів краси, тобто на колесах. Такий салон, наприклад, вже 4 роки пропрацював на пляжах Сочі, а минулого року з'явився у Єкатеринбурзі. Більше того, російська компанія, крім пересувних медичних комплексів, пропонує і мобільну перукарню. Комплекс створений на базі автобусів ПАС. Салон складається із 5 відсіків – кабіни водія, пасажирського салону, обладнаного 2-4 сидіннями, перукарського салону на 1 або 2 робочих місця, салону для манікюру та санітарно-гігієнічного відсіку.